сучасного Владислава Павленка, що був травмований під час ДТП, готують до операції на головному мозку. Про це розповіла його мати Ганна Павленка. Нагадаємо, аварія сталася в селищі Володимирівка Волноваського району. Юнака збила автівка, коли той переходив через дорогу. Подробиці дивіться далі. Мати юнака Ганна розповідає, її сина Владислава ушпиталили з переломом основи черепа. Він знаходиться в Маріуполі в нейрохірургії. Состояние у нього тяжеле, в комі він в себе не приходив, і з кожним днем состояние ухудшається, тому що тяжела черепно-мозгова травма. Зробили йому операцію на перший день, брали гематоми. Сам він не дихає під апаратом, у нього почався отек мозга, будуть знімати отек мозга. ДТП сталося ввечері 16 квітня на перехресті вулиці Миру та Гагаріна. За попередньою версією слідства, хлопець переходив дорогу у невстановленому місці. Водій легковика його не побачив. Швидку на місце аварії тоді викликав водій автівки. Телефоном говорити з журналістами Суспільного Сергій не захотів. Алло, доброго дня, це Сергій? Да. Ми знімаємо сюжет про ДТП, яке сталося в Володимирівці. Чи не могли б нам розказати, як це сталося? Ні, коли я на роботі. А чи можливо з вами пізніше зідзвонитися? За словами речниці Волноваського відділу поліції Тетяни Обуховської, наразі слідчі встановлюють всі обставини події. За фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. За словами речниці, максимальне покарання за даною статтею – позбавлення волі строком до 8 років. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.